критична була ситуація в Олецькій канаві та Худяцькій канаві. Спостерігалась така ситуація, надзвичайне цвітіння водоростей даних канав. Контроль за станом водних біоресурсів покладається на рибоохорону. Тому ми перше отримали дзвінок від рибоохорони, відразу відреагували, а потім вже через певний час підключились громадські активісти. Потім щоденно ми робили моніторинг, ми брали на 13 показників ні амонію, ні хлоридів, ні нітритів, нітратів, фосфатів, ні заліза, нафтопродуктів, перевищення граничних допустимих концентрацій немає. Недостатня робота очисних споруд, як починаючи міста Київ, Київської області, і недостатня робота очисних споруд нашої області. Ми знаємо, що всі користуються пральними порошками, синтетичними засобами, вони потрапляють на очисні споруди не справляються з цими, попадають у відповідне водоймище. Тому я вважаю, зараз треба комплексно до цього питання підійти, і також на рівні держави. Я знаю, що є певні програми, але там є питання з фінансуванням. За однією класифікацією це синьо-зелені водорості, за іншою це ціанобактерії, навіть так. Це, я б сказав, одні з найдавніших взагалі організмів на планеті, тому що їх вік по-різному оцінюють десь від 3 до 3,5 мільярдів років. Ці організми можуть жити у прісній, солоній воді, в ґрунті, навіть на снігу. Ці види дуже часто можуть виробляти токсичні речовини, які досить шкідливі. Вони можуть діяти різнопланово. Ну, наприклад, там є і нейротоксини, тобто які впливають на нервову систему, є гепатотоксини, які впливають на печінку, це в випадку і взагалі на травний тракт, в випадку проковтування такої води. Ну, або ж контактної дії, тобто можуть викликати різні там, запалення, подразнення слизової оболонки, очей, там, у вухах і так далі. Причина того, що все далі більше і більше його стає, як часто вказують, є глобальне потепління, це абсолютно справедливо. Це все серйозно дуже, тому що постійно зростає середньорічна температура, постійно літо стає жаркішим, літо стає тривалішим, тобто фактично все це грає на руку цим синьо-зеленим водоростям або ціанобактеріям. Крім того, стояча вода. Ми загородили Дніпро каскадом гідроелектростанцій, і в Дніпрі течія місцями взагалі має швидкість 0 метрів за секунду. Вона просто стоїть, вода. Використовуючи пральні порошки, синтетичні миючі засоби і так далі, ще багато з них містять фосфор і сполуки фосфору. Це біогенний елемент, він як їжа для синьо-зелених водоростей, ну, умовно кажучи. І ще один момент – це змиви з полів. Активний розвиток ціанобактерій призводить до того, що вони швидко розмножуються, швидко помирають. Після цього вони осідають на дно, починають розкладатися, процеси гниття забирають кисень активно. Вміст кисню у воді зменшується, ті організми, яким треба багато кисню, взагалі зникають із екосистеми, і їх тут не буде. З'являються зовсім інші, які можуть тут витримати такі складні умови. Ну і це все одне за одним, врешті-решт призводить до дуже серйозних таких деградуючих змін у Дніпрі. На рівні міської, там обласної влади це абсолютно нереально змінити ситуацію, температура далі буде зростати на планеті і в Україні, звичайно ж. Єдине, що можна зробити адміністративно, це якимось чином регулювати стік активніший оцими гідроелектростанціями. Це по-перше. І по-друге, я так думаю, що підключення навігації, активного руху транспорту, як колись, так само могло б трошечки збурювати воду якимось чином. Ну, але це, звичайно, серйозно не покращить ситуацію. Площа Кременчуцького водосховища просто неймовірна, ніякого вапна не вистачить, а тим більше на все Дніпро. Звичайно, що щось треба робити, бо сидіти, склавши руки, якось не хочеться, бо бачимо, що проблема дуже серйозна. Але, насправді, підхід повинен бути зовсім інший. Звичайно, що програма оздоровлення Дніпра вже одна існує, але, наскільки я пам'ятаю, якихось змін щодо гідрологічного режиму річки про те не йдеться.